Український народ сьогодні побачив, що парламент здатний об'єднуватися, коли мова йде про захист національних інтересів української держави. Міжнародна спільнота побачила, що волею українського парламенту Росія визнана агресором і окупантом. І тому продовження санкційного режиму проти Росії і змушення Росії відновити територіальну цілісність України знову повертається на порядок денний світу. Ми відстоюємо далі дипломатичні шляхи, які передбачають як тиск на Росію, політичний, економічний, санкційний, як допомогу Україні через надання оборонювального озброєння і рішення американської адміністрації щодо надання Україні «Джевелін» і іншого оборонювального озброєння. Це суттєвий крок для посилення українських позицій. Так і прийняття рішення Організації Об'єднаних Націй, а саме Радою безпеки ООН, про введення миротворців на тих умовах, які вигідні для України. Там не повинно бути російських миротворців, там не повинно бути миротворців, афілійованих з російськими військами, там повинен бути дуже чіткий мандат, який передбачає, що миротворці забезпечують порядок на українській території і саме основне – забезпечують вивід російських найманців, окупантів і російських збройних сил з території України. Зрозуміло, що Росія буде блокувати таку резолюцію. Але сьогоднішнє голосування продемонструвало для наших західних партнерів чітку позицію всієї об'єднаної української влади. Росія – агресор. Ми не віддамо власні території. Ми не піддамось на російський шантаж. І ви, як цивілізований світ, повинні зробити свій крок. Дотисніть Росію на прийняття резолюції Радбезу ООН про введення миротворців і відновлення територіальної цілісності України. Тому це історичне рішення, яке парламент спромігся прийняти. І я хочу привітати в першу чергу Народний фронт, Блок Петра Порошенка і інші фракції українського парламенту, які поставили національні інтереси вище своїх вузькопартійних. Це ще одне свідчення, що воля українського народу для парламентарів є визначальною. Тому ми очікуємо на подальші дії президента країни і міжнародної спільноти щодо реалізації положень закону про деокупацію і відновлення територіальної цілісності України.